Вітаю, час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Привабливий інвестиційний клімат та приватно-державне партнерство. Про це сьогодні говорили на міжнародному форумі Ukraine Invest Talks Дніпро. На Дніпропетровщині вакцинували від коронавірусу майже 88 тисяч людей. З них понад 9 тисяч імунізували вже двома дозами вакцини. Прибирали на каяках. У Дніпрі студенти восьми вишів дісталися на човнах до Зеленого острова і очистили його від сміття. Оновлені газон, бігові доріжки та трибуни. У Кривому Розі триває реконструкція спорткомплексу «Спартак». Народні панцерники. У Дніпрі презентували книгу, у якій зібрані 75 історій про саморобну військову техніку. Вона допомагала українським захисникам на передовій. І про це та інше більш детально. Дніпропетровщина – лідер України за кількістю іноземних інвестицій. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на міжнародному інвестиційному форумі «Ukraine Invest Talks Дніпро». За роки незалежності України в економіку області залучили майже 5 мільярдів доларів. Тож у Дніпрі нині говорили про інвестиційний клімат та приватно-державне партнерство. Всі подробиці далі у сюжеті. Світлофори не працюють, на дорогах затори. Зранку Дніпро паралізувало через робочу поїздку на Дніпропетровщину прем'єра Дениса Шмигаля. Спочатку він завітав на міжнародний форум «Ukraine Invest Talks Дніпро». Окрім нього, сюди з'їхалися представники Офісу президента, очільники парламентських фракцій, мери українських міст, керівники облдержадміністрацій, бізнесмени та експерти. Усе задля популяризації інвестиційного потенціалу регіонів. Онлайн до конференції долучилися представники 40 країн світу. Дніпро, за словами міського голови Бориса Філатова, успішно співпрацює зі 135 країнами світу. Один із найбільших інвестпроєктів – будівництво метро. Залучати нові інвестиції у місто планують і надалі. У переліку найсвіжіших інвестпроєктів можуть бути нові виробничі лінії, наприклад, Непромітизу чи інших компаній. Ще одна наша перевага, яку наразі мало задіяна в економіці. Це велика ріка. Місто є останньою точкою на річці Дніпро, куди доходять сучасні кораблі, чия вантаж і підйомність становить 5200 тонн. Як транспортний хаб Дніпро здатен приймати великі кораблі Середземного і Чорного морів. Успішною роботою з інвесторами хвалиться і тимчасовий очільник Харкова Ігор Терехов. Такий форум планує організувати і у себе. Це банк реконструкції розвитку європейського, це Європейський інвестиційний банк. Ми вместе строїмо сьогодні дві станції метрополітена, закупаємо новий подвіжний состав. Дуже великі інвестиції сьогодні у нас йдуть в розвиття транспортної інфраструктури. Тому ми готові, ми відкриті до співпраці і чекаємо інвесторів. Реформи, діджиталізація. За словами прем'єр-міністра Шмигаля, українська влада покращує інвестиційну привабливість України. Точки уваги держави зосереджені на основних питаннях. Це сприяння розвитку і залученню інвестиціям, сприяння кредитному ринку, розвитку кредитного ринку, довгих і дешевих грошей. І, звичайно, це розвиток інфраструктури. Без цього інвестори не прийдуть, тому що мають бути дороги, мають бути аеропорти, має бути відповідна соціальна інфраструктура. Розвиток інфраструктури, реконструкція лікарні швидкої допомоги у Дніпрі. Тут повністю поміняли комунікації, вікна, дах, оновили фасад і закупили медобладнання. На все витратили 130 мільйонів гривень. Це гроші області, міста та Світового банку. Появился ангиограф современного класса, который будет позволять, не теряя времени, проводить диагностику больных с подозрением на острый инфаркт миокарда и своевременное стентирование. Появился магнитно-резонансный томограф, что очень важно для больных, которые поступают с острым нарушением мозгового кровообращения. Це теж золотий стандарт, це візуалізація процесу на ранніх стадіях. Показали прем'єру і об'їзну дорогу, яка має з'єднати Запорізьку трасу з Південним мостом. Будувати її почали ще у 2012-му, потім проєкт заморозили. Втім, вже другий рік, як роботи відновили. Нині об'їзна готова на 60%. Вартість будівництва – 1 мільярд 600 мільйонів. Закінчити південний об'їзд обіцяють вже наприкінці 2021 року. А будівництво аеропорту у Дніпрі пообіцяв прем'єру.
прем'єр-міністр пришвидшиться протягом 2 місяців. І за 2,5 роки його мають завершити. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Кількість нових заражених на ковід в Україні зросла. За минулу добу захворіли понад 3,5 тисячі українців. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Одужали майже 17 тисяч українців, найбільших хворих у столиці – Харківській, Львівській та Київській областях. А також на Дніпропетровщині. У нашому регіоні діагностували майже 300 нових хворих на корону. Натомість одужали 625 мешканців. Лідери за кількістю інфікованих – Дніпро, Нікополь та Кривий Ріг. Завантаженість ковідних ліжок в госпітальних базах 23%. Разом з тим, в обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, за останні 2 тижні захворюваність у регіоні знизилася на 16%. Ще 500 тисяч доз CoronaVac прибули в Україну. Тепер за чинним законодавством на чергову партію вакцини чекає лабораторний контроль. Це інактивований препарат, у складі якого неактивний вбитий вірус. Організм реагує на нього та генерує імунітет, кажуть фахівці. Вакцина надійшла в однодозних флаконах. Для повної імунізації від COVID-19 потрібні 2 дози. Інтервал введення 28 днів. Температура зберігання ліків – плюс 2, плюс 8 градусів. Препарати не потребують особливих умов. Нагадаємо, раніше Україна вже отримала 1 200 000 доз CoronaVac із законтрактованих майже 2 мільйонів. На Дніпропетровщині вакцинували від коронавірусу майже 88 тисяч людей. З них понад 9 тисяч імунізували вже 2 дозами вакцини, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Зараз наш регіон – лідер в Україні за темпами вакцинації. Нас випереджає тільки столиця. Загалом в області працюють 204 пункти щеплення та 65 мобільних бригад. Імунізують населення 3 вакцинами – препаратом Комірнеті американсько-німецького виробництва, китайським CoronaVac та корейським AstraZeneca. Ми ще будемо щепити людей, які записалися на центральних порталах. Це портал «Дія», мобільний додаток «Дія» і через кол-центр Міністерства охорони здоров'я. Всього в черзі в Дніпропетровській області зареєстровано офіційно більше 41 тисячі осіб. Зараз ми отримуємо з Києва інформацію про людей, які підпадають під першу, другу і початок третьої хвилі. Це особи 65 років і старше з Дії. Сучасного помічника отримали медики 16-ї лікарні Дніпра. Там встановили новий цифровий рентгенапарат та відремонтували кабінет для прийому пацієнтів. У медзакладі кажуть, це дійсно подія, адже попереднику рентгенографа було вже майже півстоліття. І апаратуру жодного разу не оновлювали, а потреба в цьому була кричуща. За день в медзакладі роблять понад 1,5 сотні знімків. Тепер на дослідження медики витрачають до 3 хвилин. До того ж, зображення цифрові, що зручно для лікування, бо інформація моментально потрапляє на гаджет до фахівця. Пациент на столе, мгновенно произвелся снимок, сейчас же на просмотрщике в травмпункте, в приемном отделении и во всех отделениях в ординаторских у нас стоят компьютеры, просмотрщики так называемые, где лечащие доктора видят в непосредственно мгновенно, что происходит с больным и какое решение нужно принять, и в дальнейшем оперативно уже занимаются лечением пациента. Я майже не відчув, що якийсь там час пройшов. Тобто такого чекання, коли воно закінчиться, не було. Просто швидко, зручно. Поліція Кривого Рогу затримала хлопця, якого підозрюють у замаху на вбивство своєї вагітної співмешканки. Моторошна історія сталася вчора в одній з багатоповерхівок Долгінцевського району. Під час конфлікту 17-річний хлопець облив горючою рідиною свою 20-річну дівчину і підпалив, а потім втік. Постраждалу з тяжкими травмами ушпиталили. За попередніми даними, у неї 70% опіків тіла. Повідомлення до поліції надійшло вчора близько 16:00, що в квартирі в місті Кривому Розі горить дівчина. На місце виїхали поліцейські. За попередньою інформацією, її співмешканець облив легкозаймистою речовиною, після чого підпалив. Поліцейські встановили особу підозрюваного та розпочали його пошук. І за годину хлопця було затримано, йому 17 років.
в помешканні був проведений обшук, під час якого вилучена зброя. Вона наразі направлена на експертизу. За вказаними фактами відкрито кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство. Зараз триває досудове слідство. У Дніпрі презентували книгу про саморобну військову техніку, яка бере участь у війні на сході країни. Видання «Народні панцирники» розповідає про долю 75 броньовиків. Автор книги – військовий журналіст з Києва Сергій Камінський. Погортали сторінки і журналісти відкритого. Саморобний броньовик «Шквал» – один з експонатів вуличної експозиції музею АТО у Дніпрі. Волонтери зробили його з британського позашляховика, створили внутрішній сталевий каркас, щоб кулі та уламки снарядів не змогли пройти всередину. На передовій автівкою користувалася добровольча медична служба «Вітерець». У медиків була традиція називати своїх залізних рятувальників на честь вітру. Історія «Шквалу» серед інших у новій книзі «Народні панцирники». Вони праворульні. Ще великий плюс, тому що ворог зазвичай цілить в це скло. І вони забронювали, по суті, з шматків металу. От тут на двері, на одній двері йшло 4 шматки, вони зварені разом. Кажуть, вони відстрілювали їх. Якщо потрапити в шов кілька разів, то, можливо, можна було прострілити. А так, якщо в сам метал, сам лист, то має тримати. «Народні панцирники» – це книга військового журналіста Сергія Камінського. В ній 75 історій про унікальні військові машини. Їх для захисників, які боронять нашу країну на Сході, створювали волонтери, переобладнаючи звичайні автівки, пікапи, вантажівки. Хоча переважно переробляють джипи. Відзначимо, одна з цих народних майстерень знаходиться на території Дніпропетровщини, в селі Вербки. Оце машина, яка мене спонукала думати над тим, щоб написати книгу. Це в 2014 році, 29 травня, коли я в Ізюмі на блокпосту побачив цю машину, я як автомобіліст її сфотографував, вона мені закарбувалася в пам'яті, і тоді мозок почав працювати над тим, щоб от таке створити. Розповідь про кожен саморобний броньовик займає по декілька сторінок. Там інформація про базову модель, що стала основою для переобладнання, наявне озброєння та бойову долю. Одні військові машини й досі на службі, інші стали експонатами як шквал. Решта остаточно завершили свій бойовий шлях на передовій. У створенні енциклопедії автору допомагав дніпровський історик та волонтер Юрій Фанигін. Саме він розповів Сергію Камінському історію про броньований КАМАЗ 39-го мотопіхотного батальйону. За це отримав книгу у подарунок. Я просто це запам'ятав і все йому розповів на духу, як було. Ну, от і все, а тут я вже бачу, що тут два розвороти, 4 сторінки, і унікально, що якісь фотокартки зберіглися, і в процесі десь в мене зберігалися фотокартки, вони були дуже поганої якості, дуже поганого телефону, але вони дуже гарно виглядають у цьому чудовому виданні. У планах автора «Народних панцирників» випустити англомовну версію видання, щоб читачі за кордоном більше дізналися про те, що насправді відбувається на сході України. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Наприкінці травня 2016 року у Дніпрі відкрилася вулична експозиція першого в Україні музею АТО «Шляхами Донбасу». А за кілька місяців до цього сотні гостей стали свідками відкриття внутрішньої експозиції. Його експонати розказують про військових, волонтерів, медиків, переселенців та капеланів. За 5 років музей став туристичною візитівкою нашого міста, а також місцем зустрічі іноземних та українських гостей. Про здобутки та перспективи масштабної експозиції про війну на Сході говоримо сьогодні з Ольгою Горб, заступницею голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Пані Ольго, вітаю вас. І давайте, мабуть, розпочнемо з того, як починався перший в Україні музей АТО і що виявилося тоді найскладнішим. І я вас вітаю. Так, саме 5 років пройшло дуже швидко, як 5 хвилин, тому що було велика кількість різноманітних заходів, проєктів і величезна кількість людей, як від самих маленьких, так і дорослих. У 2016 році волонтерська спільнота, чиновники Дніпропетровської обласної адміністрації, і ми тоді ще нова команда Валентини Різніченко, голови Дніпропетровської обласної адміністрації,
адміністрації саме розпочали підготовку до відкриття вуличної експозиції «Шляхами Донбасу». Ми передивилися величезну кількість інформації, світлин для того, щоб на невеличкому на невеличкій ділянці біля історичного музею ми змогли зробити реальну історію і розповісти тим людям, які живуть під мирним небом Дніпропетровщини, щоб вони мали можливість відчути, що саме зараз проходить на Сході. Навіть тоді ми ще не знали, що війна буде так довго продовжуватись, і наразі вона триває. Ви вже сказали про те, для чого це створювали музей, але все ж таки це ще було і спроба показати світу, що війна на Сході – це незаперечний факт, і ну вони там є, чи як дяка всім, хто там захищав і захищає кордони України, тобто медиків, волонтерів, військових? Неможливо розділяти ваші дві тези як окремі. Це така колаборація. Так, ми хочемо і хотіли тоді ще заявити усьому світу, що в Україні є війна. Про це потрібно нагадувати, про це потрібно розповідати. І ви знаєте, що в внутрішній експозиції нашого музею ми показуємо документальний фільм, який показує реальні события. І це дуже важливо. Як ви думаєте, чому музей за 5 років став одним з найпопулярніших місць у Дніпрі? На це питання дуже легко дати відповідь, тому що він реальний. За кожним експонатом стоїть жива людина. Інколи ми бачимо, що до музею приходять хлопці, вони стоять і розповідають свої особисті історії, тому що вони є на світлинах, які висять в залі нашого музею. До музею приходять родичі. Мама розповідає про свого сина, який вже ніколи не повернеться додому. Ми кожного дня розповідаємо реальні історії. І це дуже важливо. І тому це живе, і це передається людям. Вони знають, що це розповідається не за якусь людину, яку ніколи ніхто не бачив, а це реальні історії про реальних людей. Ну і тут саме собою напрошується питання, от за 5 років, які найважливіші фідбеки ви отримували від відвідувачів? Що вам, може, так наскільки запам'яталося? Це була одноденна екскурсія для старшокласників, для десятикласників. І ми навіть знімали документальний фільм стосовно цього проєкту, тому що ми побачили, що діти зранку, 8 годині, коли приїжджали на екскурсію, ми задавали єдине питання. Що таке сучасна Україна і чи ви знаєте, що є в Україні війна Росії проти України? Більшість дітей казали, ніякої війни немає, ми це не відчуваємо. Після завершення одноденної екскурсії, через 8 годин діти розуміли сучасність, вони розуміли актуальність цього питання. Історій таких дуже-дуже багато, мені навіть складно їх розповідати, але це один із прикладів, коли діти приходять до нашого музею і вони знають сучасну історію. Чи планується розширення музею і буде там в ньому яка-небудь модернізація, чи будете ви щось змінювати, щось доповнювати? Це ж знову таке життя, як ну, в великому будинку, да? Щось додається, щось убуває. І наразі ми хочемо зробити лише невеличку реконструкцію вуличної експозиції, саме це зміна банерів. За 5 років зрозуміло, що потрібно їх трошки зробити яскравішими, а все інше, воно залишиться, експозиція залишається у тому виді, який він є наразі. Ну що ж, пані Ольго, дякую вам, що завітали сьогодні на відкритий. Я нагадаю, що гостею в студії сьогодні була Ольга Горб, заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Говорили про 5-річчя першого в Україні музею АТО, його здобутки та перспективи. Понад 1200 випускників Кам'янського станцювали шкільний вальс, і для них пролунав останній дзвоник. Навчальні заклади міста організували свято, враховуючи карантинні обмеження. Одні школи влаштовували квести, інші – змагання та конкурси для випускних класів. Знімальна група відкритого побувала на урочистостях у колегіумі номер 16. Він один із трьох найкращих освітніх закладів міста. Як там вітали випускників, дивіться далі в сюжеті. Про
шкільні роки їм залишаться спогади, ще фотографії. На останньому дзвонику випускники багато знімають вчителів, шкільних приятелів та однокласників. 60 одинадцятикласників залишають цьогоріч 16-й колегіум Кам'янського. Серед них і Дар'я. Дівчина хоче стати кореспондентом і мріє далі навчатися у Львові. Каже, окрім знань, ці шкільні роки подарували їй багато друзів та гарних емоцій. Запам'ятається назавжди мій перший клас та останній клас. Останній клас, на жаль, пройшов не весь у школі, але було дуже весело, багато спогадів залишилося. На святі також вітали переможців міських, обласних конкурсів та олімпіад. А ось одному з учнів за успіхи в навчанні вручили ще й грошову премію. Серед випускників цього року багато переможців олімпіад. Серед наших випускників є стипендіант президента. Серед наших випускників буде багато медалістів. Тому ми покладаємо на них великі надії. Представники профільного департаменту Кам'янської міськради розповідають, не лише колегіум має талановитих вихованців. Відзначилися інші заклади. Тиждень назад буквально ми відзначали наших найкращих учнів, переможців Малої академії наук. 66 робіт нашого міста було надано на обласний конкурс, 33 здобули перемоги, а 7 наших учнів захищали честь Дніпропетровської області на рівні України і 5 стали переможцями. Цього року серед випускників Кам'янського понад 40 претендентів на золоті та срібні медалі. Однак крапки над «і» розставить зовнішнє незалежне оцінювання. До того ж, аби діти мали комфортний простір для навчання, місто крок за кроком ремонтує освітні заклади та оновлює їхню матеріально-технічну базу. Не виключення й 16-й колегіум. Зараз там триває реконструкція. На останньому дзвонику міський голова Андрій Білусов передав закладу 400 тисяч гривень. Їх витратять на нове обладнання для актової зали. Наш 16-й колегіум входить в тройку лучших учебних заведень нашого міста, є одним із лучших області. Спасибо за ваш самоотверженный труд, за те, що вкладаєте в дітей свої знання, передаєте їм свій опыт. Я хочу поблагодарити родителей за те, що допомагають школі, за ваше терпіння. У Кам'янському до організації останніх дзвоників підійшли креативно. Заклади влаштовували на вулиці квести, змагання та конкурси, аби усі учні могли отримати на згадку море позитивних вражень. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Пролунали останні дзвоники і в Дніпрі. Цьогоріч у місті майже 6 тисяч випускників. Зокрема, у спеціалізованій школі номер 129 сьогодні провели у доросле життя 29 старшокласників. Вони відвідали свій останній урок у цих стінах. До свята підготували з десяток сценаріїв, кажуть керівники закладу. Все для того, щоб учням цей день запам'ятався. А ще запросили станцювати останній шкільний вальс випускників 2020 року, які через карантинні обмеження були позбавлені цієї можливості. Крім того, старшокласники зробили безліч світлин на спеціально створених локаціях. У цих локаціях діти мали змогу і привітати один одного, і послухати привітання від учителя, а паралельно із цим відбувалися події, які були прописані нашими сценаріями. Коли головна героїня сьогоднішнього дня Мері Поппінс разом із своїми помічниками вітала учнів школи із завершенням цього навчального року. У нас був дуже дружній клас, всі завжди допомагали одне одному. У нас дуже чудова класна керівничка Олена Вікторівна, у нас чудовий директор, завжди допоможе, завжди підбадьорить. Було дуже весело, позитивно, в принципі, все найкраще пора нашого часу. І до новин спорту. Оновлені газон, бігові доріжки та трибуни. В Кривому Розі триває реконструкція спорткомплексу «Спартак». За останній місяць на трибунах стадіону демонтували старі сидіння, зробили цегляну кладку на футбольному полі, уклали газон. Повністю готова і кросфіт-арена. «Спартак» зможе розмістити понад 7 тисяч глядачів, які спостерігатимуть за футбольними баталіями, волейбольними і баскетбольними матчами. Об'єкт реконструюють коштом державного та обласного бюджету. Бюджетів вартість проєкту 170 мільйонів гривень. Одразу два спортивних об'єкти інфраструктури ми реконструюємо саме в Кривому Розі. Це одна з перлин стадіон «Спартак», який буде потужною базою для Олімпійського резерву області, а також для вихованців дитячої юнацької школи номер 3.
цей стадіон зможе приймати як матчі такого обласного значення, так і змагання, які будуть всеукраїнські. На цьому поки все. А от ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.